Я також люблю засмаглу рибу, тим паче, що ця засмага від паприки і дуже доречна. Це смачно. На балкон. Дякую. Можна вас обміняти? Я була дуже задоволена собою. Кайфанула, тому що переді мною всім сказали ні. І тут кажуть на балкон, і я така єс, я тобто перша. Це вже я попала в топ-20, і я така, угу, я буду жити в готелі, так, в мене є собака та кіт. І я поки бігла на балкон, я вже думала, куди скинути свою собаку та кота, кому віддати, щоб вони побули на період, поки в мене будуть зйомки, і буду продовжувати тут готувати. А як ви маринували рибу? Скажу вам відверто, я от зробив все так, як я колись бачив і згадав. В фастфуді використовується, ну, як я бачив, мінімум оцих всіх спецій, мінімум, да? Там спеції, як завжди, нам додають, ви хочете самі там зверху посоліть, поперчіть, тому я все, більшість спецій я додав саме зверху на фритюр. Він бере мою рибку, fish and chips, да? Він розламує її. Ну, я ж трошки нервую, так? Да? Ну, я бачу, що воно смачне, але ж то Ектор. На балкон! Дякую. Клас! На балкон! Йому сподобалось, і дякуючи Богу, дякую, ну, все вийшло. Це враження було не те, що, блін, я виграв в лотерею. Це враження було, що, блін, а мистецтво, кінець там якоїсь частини вистави, і люди просять аншлаг. І я чую ці от оплески і підіймаюся на балкон. От щось таке було, от на кшталт такого. Коректас. Все доведено до смаку. Риба соковита, картопля хрустка і дуже гарна презентація. Я в 20-ті. Пхнемо далі. Владислав. Так. Да. Добрий день. За співучасть? Я розумію. Ну, але мені шкода його було. Ну, ви знаєте, на той час, коли я це робив, я про це не думав. Про те, що я теж можу поїхати додому, якщо я допоможу. Я вважаю, що це була помилка з мого боку. А з іншого боку, я хотів підтримати. Він молодий, і в нього все попереду. Ну, коротше, я вважаю, що, може, я зробив не дуже вірно, але я його хотів підтримати, насправді. Я думаю, що я б зробила так само. Клас. Якщо чесно. І це проти правил. Але по-людськи. Може і так. Правильно, ми ж люди і тут. І він мені подобається, насправді. Мені подобаються ваші пухкеники. Дякую вам дуже. Я знайшла! Дякую вам дуже. Дякую. Ваш балкон, дякую. Ваш. А це останній пончик. Я вже на балкон не піду. Єс, я думаю, все буде добре. Я так і думала, що його на балкон. Мені було дуже приємно. Ось і, ну, класне це відчуття, насправді, дуже. Супер, вітаємо. Владіка майора підіймають на балкон, коротше, він вообще, чувак теж перший раз робив іменно, ну, ці пухкелики, і в нього вони вийшли, вони їх просмажили. Ну, молодець хлопець, базару нема, він у нього получилося чітко і все. Є декілька страв, які мені дуже сподобались. Яким ми скажемо... Володимир Ярославський, добре про себе ви. Яким я скажу на балкон, це буде. Будь ласка, це хочу бути я, будь ласка, це хочу бути я. Наталя, перша. Дякую. Вперед, на балкон. Дякую.
це просто неперевершено. Це неперевершено, це не зрівняти ні з чим. Це просто кайф, це тремтіння, воно поколююче, воно круте. Тобто ти думаєш, яка ти молодець, двадцятка, ти це зробила, як так, молодець. Іван. Дякую. Сам від себе був вражений результатом роботи. Ну, це того варте, реально. Юля Каляда, вам пощастило. Дякую. У мене просто, я не можу це передати словами. Це було просто щось неймовірне. І так, в нас вже десятка, вже на балконі вже десятка. Ну, це дуже круто. Дякую, велике, дякую.